Йдемо далі. У тимчасово окупованому Криму сьогодні чули гучні вибухи. Загарбники повідомили, що це нібито відпрацювала ППО. Ранкова бавовна завітала і до Мелітополя, тож у рашистів є приводи панікувати. Докладніше про те, що відбувається у тимчасово окупованому Мелітополі, розпитаємо у Івана Федорова, міського голови українського Мелітополя. Він долучається до ефіру. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. Отже, яка ситуація зараз у місті? Інформація ж надходить досить різна. Від збільшення кількості ворожої техніки та продовження примусово роздавати людям російські паспорти до підготовки до евакуації людей та масових звільнень серед колаборантів. Що саме зараз відбувається в місті? Як поводиться ворог? Так, дійсно, ви абсолютно праві, вона різна, тому що територія, яку захопив ворог, тимчасово окупованої Запорізької області, вона надто велика, тому в різних населених пунктах є різний підход у ворога наразі до мешканців і до ситуації. А перш за все, хотів би розпочати з того, що сьогодні в 7:45 ранку був черговий вибух в нашому тимчасово окупованому Мелітополі. Він був одинокий, цей вибух, але вибухнуло знову біля нашого мелітопольського депо. Нагадаю про те, що за останні 3 тижні на Мелітопольському депо вибухало щонайменше 3 рази, і сьогодні немає електроснабдження між Мелітополем та тимчасово окупованим Кримом. Тож ми говорили про те, що доставляли останні вантажі вороги саме дизелями. І за попередньою інформацією, саме один із дизелів тепер не зможе доставляти ні боєприпаси, ні людський ресурс, гарматне м'ясо. Тож в черговий раз логістичний маршрут для рашистів став ще складнішим. Але також ми бачимо тенденцію останніх 2 днів. Так як вчора вони загубили саме в центрі нашого тимчасово окупованого міста ПЗРК ТОР, а позавчора один з гвинтокрилів К-52 невдало приземлився на території нашої тимчасово окупованої Кирилівки. Але в цілому ситуація виглядає наразі наступним чином. Дійсно, сьогодні ті населені пункти, які поблизу лінії фронту безпосередньо, то там ворог починає підготовчу роботу щодо евакуації. Наприклад, в місті Енергодарі вони роздають листівки і збирають анкети дітей, які будуть евакуюватись, і вони намітили цю евакуацію на приблизно 5 числа травня. Також ми бачимо те, що в населених пунктах поблизу Токмака безпосередньо, то їздять автівки військові рашистські з гучномовцями і наразі проводять оголошення, рекомендують евакуюватися або до Мелітополя, або до тимчасово окупованого Криму. Також попередження йдуть наразі і з боку Херсонської тимчасово окупованої області, там де на телеканалі вони просто за бігучою строкою агітують також до евакуації. Але в самому тимчасово окупованому Мелітополі наразі про евакуацію не йдеться, а навпаки ворог посилює там свої позиції. В чому посилює? Сьогодні є такі 2 військові бази ворога на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Це Кирилівка, там де вони з одного боку націоналізували щонайменше 200 баз відпочинку, і саме на цих базах відпочинку наразі розміщуються рашистські. Звичайно, що зміщуються в базах там, де їм комфортніше, а ті, які бази менш комфортними, вони просто мародерять. І друга база рашистська військова, вона знаходиться в селищі Примпосад, Приморський Посад, також поблизу Азовського узбережжя, і там також безліч як рашистських військових, так і військової техніки, військового озброєння. Тож сьогодні ситуація яка? У ворога паніка, ворог готується до оборони тимчасово окупованої Запорізької області, але з іншого боку намагається попередити цивільних про те, що контрнаступ точно буде, і про те, що сьогодні в них паніка, і вони готуються до виходу з тимчасово окупованої території. Пане Іване, а от оці заклики до евакуації, насправді ж депортація це, так? Як реагують на це, на них мешканці? Наскільки людей залякує ворожа пропаганда? Чи вони готові, можливо, виїжджати хтось? Так, звичайно, залякує ворожа пропаганда, тому що ворог в своїй пропаганді постійно розказує про те, що коли повернеться Україна, всіх будуть сажати до в'язниці, всіх будуть гвалтувати, а над всіми будуть знущатися. Це, звичайно ж, неправда, тому ми максимально, і дякую вам, ми доносимо інформацію до наших мешканців на тимчасово окупованій території, що точно Україна, вперше за все, хоче звільнити своїх мешканців, своїх громадян.
які наразі знаходяться в полоні на тимчасово окупованій території, як у в'язниці. Але сьогодні, ви дійсно праві, є чергова хвиля до евакуації з тимчасово окупованих територій. Щонайменше за останні три тижні виїхало більш ніж 2,5 тисячі мешканців з тимчасово окупованої Мелітопольщини. Я вдячний нашим міжнародним партнерам, які наразі дають нам допомогу і безкоштовно вивозять з тимчасової окупації наших мешканців. Багато мешканців, до речі, залишаються в європейських країнах, але ще більше повертаються до нашої держави або через кордони з Європейським Союзом, або через піший пункт пропуску на Сумщині. Угу. Скажіть, будь ласка, от ще цікаво з'ясувати, от щодо примусової паспортизації, чи є інформація, скільки людей вже отримали цей там документ? Який відсоток усіх мешканців? І, до речі, як буде у випадку, коли змушують отримати паспорт? Чим загрожує відмова? Це головне. Наднизький відсоток отримали рашистські паспорти, тому що ми бачимо це як приклад того, що рашисти масово намагаються нав'язати свої червоні книжечки, білети для втечі. Тож сьогодні вони навіть не видають медикаменти безкоштовні для хворих на цукровий діабет, або на якісь орфанні захворювання, або на хронічні захворювання, лише після подачі заяви на отримання паспорту. Тож сьогодні, по факту, мешканці, які залишились на тимчасово окупованих територіях, багато з них мають обирати або отримувати паспорт, або смерть. Сьогодні ми розуміємо, що точно не по своїй волі величезна кількість наших мешканців отримують ці паспорти. І тому ми радимо всім, хто вимушений сьогодні це робити, то повідомляти, звичайно ж, нашим силовим структурам, з яких причин те чи інше подія відбувається. Але ворог сьогодні масово і поширює кількість пунктів своєї міграційної служби для того, щоб масово роздавати паспорти. Він це робить для того, щоб ще більше людей приєднати до того злочину, який він наразі чинить на тимчасово окупованих територіях. Ну і от, власне, буквально у нас хвилина залишається, от, власне, про цей злочин, приєднати до злочину. А що з примусовою мобілізацією? Чи забирають рашисти українські у військо? Були ж повідомлення про те, що змушують ставати на облік медиків, наприклад? Масово вони сьогодні обліковують цих мешканців, відкрили свій фейковий військкомат, і наразі всіх чоловіків, незважаючи на те, в них російський паспорт або український паспорт, то вони всіх масово сьогодні проводять переоблік в своєму фейковому військкоматі. Сьогодні ми не бачимо масової мобілізації, щоб забирали наших мешканців. Ну і то є логічно, тому що всі розуміють, що мешканці, які залишились на тимчасово окупованій території, точно не означає те, що вони готові воювати проти нашої держави України. Вони точно не будуть цього робити. Тому і провалена в них кампанія ворогів набору наших людей до своїх добровольчих батальйонів судоплатового та козачого батальйону. І в цілому мобілізація неможлива, добровольна неможлива точно, а примусова не принесе жодного ефекту. Тож сьогодні масовий переоблік, те, що проводять вороги. Угу. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу, як я завжди кажу. Це Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного, за можливості дня. Дякую.